Привіт, красуня. Я приніс тобі їсти, але бачиш, от. Але бачиш, у тебе є їсточки, да? Ти ж не голодна. Ти забула мене? А хто там ще їсть, а? Хто там ще їсть? Це твоя подружка чи це твій друг? Ну ви сьогодні не голодні. Чи ти будеш їсти, га? Дати тобі? Будеш їсти? Ну що, я бачу, ви не голодні. Вам дали тут їсти. Добре, слідуючий раз. Наступним разом. Тому що я ношу пакетик мокрого. А я всіх запрошую в сільпошку. Дивіться, які кролі шоколадні. 65 гривень. Такий кролик. Панатони. 269. Ось такий невеличкий. Півкілограмовий. І 469, мабуть, кілограмовий. Так, 750 грам. Добре, ходіть з вами, куди ходіть? Так, давайте подивимось з вами, по чому що. Цукіні 149, томати, гілка 199, перець 189. І коли я думав, що буде перець дорожче, ніж м'ясо, га? Кабачки 102. От, будь ласка, кабачки навіть. Курятина дешевше, ніж кабачки. Огірки 110, баклажани 159, томати по 104, але файні томати. А тут же, напевно, лежать, вони аж згнили, дивіться. А, це мінус 50. Я думав, лежать, хтось положив, а вони вже згнили. А це зі знижкою 50% гнилі томати. Дивіться. Ну, ви даєте, друзі. Томати по 104 гривні. Коктейльні томати 149, огірки оці довгі 109 і гладкі, ну такі, взагалі вже все, 99. Так, капуста рання 65, капуста звичайна 23,60, пекінка 60, червона 50. Добре, йдемо подивимося, по чому цибуля. Цибуля, по 50 бачу цибуля. Ну, добре. Це тішить. Так, о, дивіться, я візьму, бачите, дивіться, по 45 гривень, зі знижкою був 65, зараз 45, і ще на касі проб'ється мінус 50. Я хочу, сьогодні лаваш хочу зробити, так давно лаваш не їв. У мене всякого там поназбирвалось, і я зроблю лаваш. Так, а може, скільки тут 75 грам? І тут 75 грам, може оцей взяти? Тобто зараз щось виберу. Завжди звертайте увагу на оці знижки. Ну, на оці наклейки 50, 75, 25% клею сільпу. І дешевше буде на касі, ще вам проб'ється. Так, поки людей немає на рибному відділі, можна подивитися, по чому рибка. Ну, в принципі, ви бачите ціну. Форель, короб. Так. Товстолобик. Ціну говорю за 100 грам. 11,90, лящ 9,90, щука 20,90, сьомга, бачите ціну, 77,90, форель стейка 99,90, лосось, черевця 17,90. Так, тут у нас... Горбуша гарячого копчення 55 гривень. Скумбрія без голови 25,90. Дорадо 39,90. Форель райдужна 34,90. Мінтай гарячого копчення 17,90. Хек гарячого копчення 18,90. Лосось хребти гарячого копчення 15,90. Друзі, аж слюнька тече, оселедець гарячого копчення 14,90. Мойва 14,90. Навіть є оселедець по 16,90. Смачно. Так, навіть тут є, бачите, ціна тижня. Капуста преміум 32 гривні 150 грам. Морська капуста. І бачите, теж зі знижкою 32 гривні. І ще на касі проб'ється мінус 25. Так, оселедець, філе оселедця слабосоленої вулії, 250 грам, 63 гривні. Крабові палочки, охолоджені, 250 грам, 129, ціні тижня. Олія олейна,
58 гривень зараз. Знижки прокидаються. 58 олейна зі знижкою. Ну, такі ціни. В принципі, нічого не піднялось. Хоча, може, більше до Великодня підніметься в ціні. Так, тут у нас тунець з шматочками з соняшникової олії 66 і тунець з шматочками в розсолі 65 гривень. Упаковка йде 185 грам. Торгова марка «Повна чаша». Це марка Сільпо. Так, бачу, дивіться, дуже така нормальна ціна. Сардіна «Аквамарин» натуральна з додавленням олії 50 гривень. 240 грам, да? По стандарту, мабуть, іде, де вага, тут вага. 230 грам. Паштет 130 грам, бельгійський, датський, французький і навіть є журавлиною, дивіться. Упаковка 130 грам, 38 гривень, а зараз в ціні тижня. Не знаю, ніколи його не брав, Ходоровський м'ясокомбінат. І ось такі, теж Ходоровський комбінат, гусячий, помідоровий. Британський, печінковий, по 34 гривні зі знижкою йде. Так, кая, це що у нас? Обсмажена кілька в томатному соусі. 150, бачите, вага 240 грам, а риби не менше 156. Кая в томатному соусі. Як же ж воно правильно читається? Кая. Дивіться, тут навіть можна борошно взяти зі знижкою 50% кілограм. Акція. Борошно 100 пудів кілограм. Не знаю, мабуть, добре борошно 100 пудів. Так, так, а це що у нас таке? Це у нас борошно пшеничне, 25 гривень. А зі знижкою зараз це було 40, зараз 25. І ще на касі вам проб'ється знижка 25%. Цікаво, чи є воно, мабуть, хороше? А? Вони всі зі знижкою 25%. Так, бачу ще борошно пшеничне торгової марки Євроміл. Єркоміл. Боже, тут так замалюють, що навіть не прочитаєш. 35 гривень за 2 кілограми. Ціна тижня. Заглянемо з вами на витрину, там де сир. І пошукаємо зараз самий найбюджетніший сир, який на цей тиждень приготував Сільпо. Бачу, з жовтими цінниками. Ціна за 100 грам 28,90. Новгород Сіверський, Монастирський. Ну, самий дешевший, да, 28,90. І з Винигора, український традиційний. Великий вибір сирів Сільпо. Так, давайте з тої сторони заглянемо. Так, 27,40, бачу, ще дешевше трішки, так? Це у нас сир Кому Кантрі. 27,40. Ось, будь ласка, 27,40. Самий найбюджетніший. Знайшли. Добре. М'ясо, ковбаси. М'ясо, ковбаси. Так, бачу. Ходорівська Дрогобицька. 38,40. Ходорівська салямі 30,90. Алан лікарська 34,90. Ось, будь ласка, є м'ясний хутір. Королівська 17,40. Дешевше. Алан лікарська варена 25,40 в ціні тижня. Ковбаса фару молочна 24,40, любительська 21,90. Так, приблизно ціни вам показав. Ще бачу якась за 16,40, ковбаса м'ясний хутір оригінальна з молоком. 16,40. Ходіть на витрину. Так, витрина з сирами. Так, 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 так. Моцарела мінус 25 на стікері. Розбирають голландський, бачу, сметанковий, по 50 гривень зараз вони в акції, 150 грам, вага, 50 гривень, 150 грам і голландський. Темеро, ну, від торгової марки Комо сири, по 150 грам усі, і пластинками йдуть, всі вони по 55 гривень. Мілк Темеро, Голландія. І традиційний. Навіть, бачите, є оця рекламка, що ніби хороша знижка. Ну, добре, знижки прокидаються. Так, тут щось розібрали.
сирочки. Сир плавлений «Дружба» і «Вершковий». «Дружба» і «Вершковий» по 14 гривень. Вага 70 грам. Взагалі, давайте отак от. А, оцю просто картонку заберемо. І все. І «Вершковий». Так, ну, з винигора оці намазанки. По 24 зараз. 25. Плавлений сир з винигора. З грибами. Оригінальний, звичайний. І з кропом і чесником. Так, по 70 гривень сир. Блю з голубою пліснєвою. 150 грам. 70 гривень. Вже є тертий сир. 100 грам. 65 гривень. Готовий. Ну, якщо продають, значить хтось купує. Хтось бере. Так, тут у нас по 90 гривень 200 грам брі безлактозний. Ось такий. Ось так поставимо, щоб було видно. І ось тут за 70 гривень сир Дана Блу. Скажіть, коли я вже буду смакувати такі сири, га? Коли собі дозволю такий сир посмакувати з чайочком, як то кажуть. От візьми, Віталік, і купи. Скажіть, візьми собі і купи, і попробуй. Колись попробуй, не зараз, пізніше. Попробуємо. Так, тут все у нас. Все я вам показав. Все я вам показав. Оцей паштет, ще раз кажу, що писали дівчата в коментарях, що він смачний. Колись треба взяти на дегустацію теж, спробувати. Паштети, хоча в мене є відео з дегустацією паштетів. Є відео з паштетами, треба колись в сільпу набрати, теж дегустацію провести. Мабуть, смачний, якщо пише, що смачний. Так, тут м'ясні сардельки варені, перший сорт 16,40 за 100 грам, м'ясний хутір. Сервілат, премія, 32,90 за 100 грам. Дрогобицька, 34,40 за 100 грам, премія вищого сорту. І бачу, ого, дивіться, 52,90 сирокопчена брауншвейцька. Так, ось ковбаса, родина ковбаска, шкільна варена, 56 гривень, 450 грам. Фаро чеснокова, зі знижкою можна взяти, колечко, 40 гривень за 100 грам. Так, тут у нас свинячий стейк з ошийка по 20 гривень за 100 грам. Ну, на касі ще проб'ється 25. Крило куряче бройлера. 845 за 100 грам, і ще 25% знижка проб'ється. І ось такі гомілки курчат бройлера, 10,90 за 100 грам. Ну і на касі 25 ще проб'ється знижечка. А кури по чому? Кури по 8,20. Ось така курочка на 144 гривні. Можна шийки взяти, по 40 гривень шийки. Навіть є ці лапки курячі по 4 гривні. За, ну, 40 гривень за кілограм. М'ясна витрина. Ціни дивіться самі. Можете зупиняти на паузу. Яловичина 21,40. Свинина по 20. Ціни за 100 грам говорю. Свиняча лопатка 12,80. Фарш курячий 18 гривень, по-домашньому 15 і свинячий 14. Куряче стегно 9,35, курячі гумілки 7,50. Язик вже по 12,40, серце 9,50, печінка 8, філе курини по 14 і четвертинки курячі 5,90. Тут я просто мовчу. Просто мовчу, і треба відходити, відповзати, друзі. Бо тут зараз буде... Ліпше я сир візьму до чаю. Точно.
Ціни на торт. Ось, будь ласка, такий невеличкий від Степанків, 169 гривень. Фруктовий можна взяти. Тут навіть є Естерхазі, 500 гривень. Наполеон, 169. Ну, добре. Обирайте батончики будь-які по 10 гривень. Дуже хороша ціна. Це такі, як ви пам'ятаєте, минулого разу було в іншому магазині. Можна було взяти Твікс або Снікерс. Звісно, був Аврал на Твікси і Снікерси. А отут, будь ласка, лайни. По 10 гривень. White Rock. А це що? Піанут, світ енд солт. А, солена карамель. Ну, не 40 грам. По 10 гривень. Супер, бери, не хочу. Ну, якщо ми вже на чоколядах, то вже пройдемося по чоколядах. Дивіться, Макс Фан по 85 гривень. А якщо берете дві шоколадки, то по 62 гривні, бачите? Ціна за одну 85 гривень. А якщо берете дві одиниці, тобто два Макс Фана, то вам порахують на касі 62 гривні за одну шоколадку. Це... досить економно, але на що мені дві шоколадки з одної сторони, да? Так, бачу, лакмі по 23 гривні. По 23 гривні лакмі. Чомусь тільки один вид, саме ось цей. Шоколад молочний Black White Caramel. Це він точно? Да, Black White Caramel. А я опустив свій погляд нижче і бачу теж 23 гривні ось ці з вафлями, шоколадка і з цим печенням теж по 23 гривні. Добре. Все добре, все добре. Це тільки ось цими кульками без знижки. До речі, ще його не пробував. Bubble на Lakme Bubble. Very Perry по 25 гривень. Ось такий і ось такий. По 25 гривень можна взяти. Цікаві вафельки в Рошен. Були по 37, зараз по 24. Ціна тижня. Можна спробувати взяти, скуштувати. Я їх ніколи не брав, тому, мабуть, візьму. Одну таку візьму і одну таку візьму. Маю спробувати, щоб вам на потім казати, чи варто брати чи ні, які вони на смак. А червоні? І червоні давайте візьмемо теж спробуємо. Раз пішла така п'янка, реж останній огурець. Беремо на пробу. Теж бачу якась новинка. Покер вафельки. Ціна тижня по 13 гривень. Дивіться, з різними смаками. Лісова горішка, ванільна, какао і лімонка. Всі по 13 гривень. Так, а ось цей крекер в Сільпо 29 гривень. Усі смаки по 29 гривень. Зі знижкою був 46 був. Але чомусь розбирають усі ось цей червоний, ну такий, який, ось цей кольор, чомусь всі розбирають. Чому дійсно цей смачний, щось він мені не зайшов, чесно. Монбланк, теж, дивлюсь, хороша знижечка така, дивіться. Був 114, зараз 80 гривень за 240. За 240 грам, 80 гривень. Смачні теж цукірочки. Це пташини? Ні, це не пташини, це такі... збірні цукірочки, це власний імпорт, цукерки шоколадні, асорті. 200 грам теж зараз зі знижкою. Але вони всі такі, дивіться, які, бачите коробки? Вони повинні поставити на оцінку. Це такі вже на подарунок не візьмеш, хіба для себе, а для себе ну, дорого просто так брати. Повинні знижку ставити, ще оцінку. Рів'єра, навіть рів'єру можна взяти. Дивіться, 63 гривні рів'єра, ціна тижня. Великий чай. 80 пакетів 60 гривень. Дуже хороша ціна на піквік зелений. 20 пакетів 35 гривень. Заварний чай з бергамотом, звичайний, 50 гривень 100 грам. Яйця по 6,29. І зараз подивимося, скільки коштують в упаковках. Я просто думаю, якщо не піднялась ціна на поштучну, то і на коробки теж стоїть звичайна ціна. Да. Дивіться, який цікавий хід в Сільпо. Бачите, якщо берете дві, а навіть три одиниці. Що від трьох одиниць, то дешевше буде. Ой, а молоко можна взяти. Дивіться, по 28 гривень, воно довго тривало. До 4.06 можна взяти молока. Візьму два пакети молока. 2,5 швирності. Згущене молоко, теж премія. Бачите, яке красиве.
31 гривня, 290 грам. От йогурти, дивіться, знижка, я не знаю чому так, 45, а були 63, яготинські. Велика упаковка, 850 мл. Є біла лінія, він ще дорожчий чомусь. Ну, це хороша знижка на яготинський йогурт. Бачу, дуже хороша знижка на Президент. 9%, дивіться, за 55 гривень. Теж візьму. Я буду з чим? З варенням. Смачно, дуже смачно. І ціна дуже хороша. Котлети Cordon Bleu. Ну, рахуйте, що за дві котлетки ціна. Можна взяти. Дуже хороша ціна на вареники з картоплею. За 28 гривень 400 грам. Дуже хороша ціна теж. Ось такі ще, дивіться. До посту вареники з картоплею та грибами. Тут скільки у нас іде? Тут 900 грам, теж вони йдуть в акції. Я думаю, що вони будуть смачненькі. Торгова фірма Геркулес смачна. Вологі серветки тут трошки дорожчі йдуть. А це ж папір. Паперові рушники. 60 гривень. Це два рулона в упаковці. Вони трьохшарові. Можна відривати великий кусочок, шматочок. Можна половинку. Він 60 гривень. Сніжна панда 104. 45 повна чаша. Добре, друзі, я буду закінчувати відео. Всім економних покупок. Мирного неба. Я вас всіх дуже поважаю і ціную. До зустрічі.